Управління фінансових розслідувань призначений у порядку переведення Тімарцев Олексій Юрійович на посаду начальника головного управління Міндоходів у Чернівецькій області. Адже це дуже вагомий кредит довіри від керівництва міністерства, від керівництва регіону, і в той же час це неабияка відповідальність. Я усвідомлюю, що від ефективності роботи управління Міндоходів Чернівецької області залежить надходження, поповнення бюджетів всіх рівнів, і через це вирішення соціально-економічних проблем регіону, поліпшення бізнес-клімату, залучення іноземних інвестицій і, отже, в результаті розвиток соціально-економічного поліпшення розвитку краю Буковини. Я хочу запевнити, що очолюваний мною колектив докладе максимум зусиль для підняття авторитету головного управління Міндоходів Чернівецької області. Крім того, сподіваюсь на те, що плідна співпраця з органами державної влади, органами місцевого самоврядування, правоохоронними, контролюючими органами – це той напрямок, який необхідно поширювати, зміцнювати для стабільного і успішного розвитку Чернівецької області. Ще раз хочу подякувати за ту довіру, яка мені надана, і запевняю, що мій досвід, мій фаховий потенціал буде спрямований на виконання поставлених завдань. Якщо так тезово, є один адресат на сьогоднішній день, у якого можна вирішити всі питання, пов'язані як з податковою політикою, так і з митною політикою. Да? Це один адресат – Міністерство доходів і зборів. Що зроблено для того? Не зроблено, а мета взагалі міністерства, яке об'єднало дві служби. Це, по-перше, об'єднання функцій, які були дублюючими. Дублюючи між митною службою і податковою службою. На сьогоднішній день вже дублювання цього немає. Це об'єднання інформаційних ресурсів, які існували як в одній, так і в іншій службі. Це на сьогоднішній день переход повністю на IT-технології. Я сьогодні в своїй промові вже зазначив, що вже є позитивні зрушення. Чому? Час митних оформлень скорочується. Податковий аудит. Був митний аудит, податковий аудит. Да? Сьогодні це один аудит, і він переходить на дистанційний контроль. Це переваги. Але ми рухаємося далі. Ми на сьогоднішній день переходимо на електронне декларування. І маємо вже 82%, я сьогодні вже називав цю перевагу, в 6 разів. В 5 разів менше вже коригувань митної вартості. Це щодо митної служби колишньої. Щодо податкової, я вже казав, адміністрування платежів відбувається вже в одному підрозділі. Ми зараз не розділяємо, які платежі, адміністрування взагалі платежів. То саме і по єдиному соціальному внеску. Теж адміністрування єдиного соціального внеску перейшло в міністерство, да? І на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю сказати, що у нас є один орган, який адмініструє платежі, податки, митні платежі. Тому я вважаю, що це вже перевага. І звітність теж. І звітність одна, абсолютно так. На мій погляд, те рішення, яке прийняв президент України, воно дуже зважене. І воно на часі.
як людина, яка безпосереднє відношення має і до написання закону про єдиний соціальний внесок, і взагалі до об'єднання функцій, спочатку ви пригадуєте, чотири фонди адміністрували кожен по окремості свій внесок. Ми об'єднали його, щоб спростити звітність і щоб полегшити роботу бізнес-товариства, підприємницьких структур, об'єднали в єдиний соціальний внесок, щоб була одна звітність. І абсолютно логічне постало питання, якщо податкова служба адмініструвала прибутковий податок громадян, для якого нарахування, показником нарахування є фонд заробітної плати, то так само єдиний соціальний внесок, який теж нараховуючи, виходячи з фонду заробітної плати, абсолютно логічно, щоб адмініструвала головне управління Міністерства доходів і зборів. І зараз іде уніфікація цих функцій, і вона в першу чергу спрямована на підприємців, підприємства і на бізнес.